переломний момент. Катастрофічний розгром і просто неймовірна кармічна історія. Так оцінюють ліквідацію цього тижня крейсера «Москва». Флагмана російського флоту, того самого, який українські моряки з острову Зміїний послали у відомому напрямку. Українська ракета «Нептун» не просто знищила найпотужніший корабель Російської Федерації. Це був плавучий штаб морського фронту і носій ядерної зброї. Справжній масштаб цієї події оцінила Олена Зоряна і зараз розкаже, чому вона вплине на подальший хід війни. Пішов, куди й послали. Це утопили флагман українського флоту. Як потонула Москва, знезброїла окупанта. Було 72, стало 56. Крилатих ракет. Які секрети цей корабель забрав із собою і що саме було на його борту? Цей крейсер може нести ядерну зброю. Як через втрачений крейсер зміниться тактика війни? Він був призначався для прикриття десантної операції по висадці десанта в Одесу. Факти тижня проаналізували усі деталі. Москва згоріла і потонула безславно, але дуже епічно. І, схоже, тут любов Путіна до символічних дат зіграла з ним злий жарт. Флагман Чорноморського флоту пішов на дно в той самий день, що й «Титанік». Це найбільша бойова втрата Росії з часів Другої світової. На 50-й день війни з Україною крейсер пішов за чітко завданим курсом. Бо ж саме Москву туди і посилали. Цей запис облетів увесь світ. Я русський воєнний корабель. Предлагаю вложити оружие і завтра. Русський воєнний корабель, іди на... Саме так українські захисники острова Зміїний відповіли Москві в перший день повномасштабної війни. Відтоді крейсер окупанта регулярно виходив на бойові завдання. Головним призначенням Москви в бойових діях на морі проти України було координація і забезпечення блокади північно-західної частини Чорного моря. Вони періодично наближалися на дистанцію артилерійського удара, у них 130-мм установка, і вони обстрілювали Одеску і Миколаївську області. Як видно із цих супутникових знімків, ось Москва ще 7 квітня базується у Севастополі, а вже 10-го залишає місце дислокації. На цей раз – назавжди. В ніч проти 14 квітня корабель потрапляє у приціл нашого «Нептуна». За іронією долі, за тиждень до початку повномасштабної війни Москва на навчаннях у Чорному морі разом із іншими кораблями флоту окупанта якраз і тренувала відбиття ракетного удару. Але на практиці морський бій програла. Наші військові не працювали ювелірно. Дистанція виявлення була порядка 100-150 кілометрів. Я так розумію, що Байрактар підтвердив, що це вона. Було випущено 2 ракети, і вони попали в ціль. Через шторм і пошкодження корабель повернути до Севастополя так і не змогли. Москва пішла на дно. Що викликало у Кремлі справжню істерику. Там навіть не одразу визнали втрату. Це такий морально-психологічний престиж. Тому що це крейсер «Москва», це зв'язки з Москвою. Там багато хто був на цьому кораблі, там особисто Путін на нього приїжджав. На всі паради він там стояв на бочках цих в Севастополі. Там це такий був символ. Але не тільки символ, це був московий центр морських маневрів Росії. Тож тепер Чорноморський флот, по суті, обезголовлений. Цей крейсер був виконував функції штабу, там сиділи сотрудники, то есть не сотрудники, а командування Чорноморського флота і планував там всякі різні операції. Флагман прослужив 40 років і добряче натренувався на війні. У 2008-му саме Москва обстріляла порт Поті, знищивши грузинський флот. А вже згодом крейсер брав участь в анексії Криму, блокуючи вихід кораблів українського флоту із бухти Донузлав. Потім була Сирія і вже цього року Україна. Він ж не просто там так плавав. Він був призначався для прикриття десантної операції по висадці десанта в Одесу, іменно для прикриття неба. На даний момент кораблей, способних осуществлять таке прикриття цієї переброски десанта, в Чорноморському флоті Росії більше не осталось.
Але що ж при цьому корабель забрав із собою? Найціннішим була начинка. Він буквально нашпигований усілякою зброєю і обладнанням. Якщо озброєння крейсера розташувати на полі, вийшла би дуже вражаюча картина. На борту Москви було 64 ракети С-300. Це як три сухопутні дивізіони. А ще 16 ракет «Вулкан» – це дивізіон «Іскандерів». Дві оси на землі як взвод. А ще така ж зброя, як у взводу САУ, двох взводів БТР-4 сухопутного граду, плюс гелікоптер і радіолокаційна станція, яка б могла забезпечити аеродром. Потопити такий авіаносець – все одно, що здобути розгромну перемогу у масштабній сухопутній битві, знищивши найпотужніше озброєння ворога. Сумарний залп – це кількість ракет, які можна одночасно вистрілити. Було 72, залишилось 56 крилатих ракет, і це все ракети «Калібр». І це ще не все. На борту Москви могли бути набагато небезпечніші речі, стверджує Андрій Риженко. Колишній заступник начальника штабу ВМС України не раз бував всередині того корабля і знає, як він влаштований. Цей крейсер може нести ядерну зброю. От. Це можуть бути ракети, і ударні, і зенітні ракети, і торпеди. І я думаю, там є заряд для підводних човнів. Загальна потужність залпів Москви із ядерними боєголовками – 5,5 мегатон. А це майже в 150 разів більше, аніж потужність вибухівок, скинутих на Хіросіму і Нагасакі. Чи були вони на борту? І якщо так, що із ними сталося, коли корабель затонув, достеменно невідомо. По штатній комплектації з 16 ракет, крилатих ракет, які встановлені на кораблях типу крейсера «Москва», дві мають бути з ядерними боєголовками. Крейсер «Москва» став найдорожчою втратою Росії під час цієї війни. За підрахунками видання «Форбс», його вартість могла сягати 750 мільйонів доларів. Для порівняння, втрата в районі Бердянська великого десантного корабля «Саратов» коштувала окупанту вдесятеро менше. Тоді як розробка комплексу «Нептун», що в нього поцілив, коштував Україні в десятки разів дешевше. Але гроші тут не головне. Втрата флагмана може суттєво вплинути на подальший хід війни, впевнені експерти. Активних бойових дій флот в ближайше время не буде приймати участь. І, наверное, будет, поки не закінчиться розборки того, що произошло, флот буде как бы в такому пасивному виключеному состоянии. Теоретично, конечно, якщо повезет, это может быть использовано обстоятельства для того, щоб зняти блокаду з Ніколаєва і Одеси. Морську блокаду, я маю в виду. Швидше за все, Росія перегляне і тактику ведення бойових дій. Після втрати Москви інші кораблі флоту окупанта відійшли від українського узбережжя більш як на 100 кілометрів. Вони будуть дуже обережно. Вони зараз будуть більше використовувати ракети свої калібри. Тобто стріляти з великої відстані. Вони значно збільшать свою повітряну складову. Не виключено, що і від намірів взяти Одесу можуть теж відмовитися. У них не вистачає кораблів вогневої підтримки десанту. Коли нема вже крейсера «Москва», на дві гармати калібра 130 міліметрів у них стало менше. От, тобто вирогідність десантної операції, вона невелика і стала менше, ніж була на початку війни. До всього втрата Москви може ще більше похитнути бойовий дух російських солдат, адже скільки членів екіпажу корабля вдалося врятувати, Росія традиційно приховує, тоді як на борту перебувало понад 500 осіб. Москва – це не лише втрата символу і значного озброєння. Крейсер, по суті, був великою парасолею для всіх інших кораблів російського флоту, із яких запускають ракети в бік України. І поки в Кремлі думають над новою тактикою морського бою, кожен із них тепер може стати наступною мішенню. Олена Зоріна, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».